Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Суд закрив епізод у справі начальника південного управління ДПСУ. Корхе Фернандес та Іванко успішно порішунькали, пропетляли вищий антикорупційний суд звільнив від кримінальної відповідальності начальника південного регіонального управління прикордон служби генерала майора Сергія Мула за обвинуваченням у внесенні завідомо недостовірних відомостей до електронної декларації. Всі ж пам'ятають того митника і його секретарку. Правда, заложний просто шокований нашою судовою системою. Скільки можна ховати хабарників? Нагадаємо, екс пресофіцерка південного регіонального управління ДПСУ Іванна Плантовська. Яку звільнили з військової служби після публікації на фоні Ейфелевої вежі під час війни, залишила Одесу. Про це стало відомо з її сторінки у Фейсбук. Життя у мене змінюється зараз кардинально. Сьогодні я залишаю Одесу. Час рухатись далі. Я знаю, що мене чекає нова цікава сторінка мого життя. Змінюю свої звичайні номерні знаки Іванка на номери іншої країни. Але моя ненька Україна в серці назавжди написала Івана Плантовська. Колишня працівниця ДПСУ під час війни виїхала за кордон для святкування нового року на своїй сторінці. Вона опублікувала фотографії біля Ейфелової вежі в Парижі. Користувачі соцмереж піддали критиці публікації та її закордонний відпочинок на тлі війни в Україні та ракетних ударів, яких завдала Росія по українських містах у новорічну ніч. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко розповів Суспільному, що звільнення Іванни Плантовської відбулося наприкінці січня. До цього її переводили з Одеси до Житомира на посаду, не пов'язану з комунікаціями. Хотів би додати, що після тієї ситуації відносно неї, яка розгорнулася на початку січня, відомст. То відразу відреагувало керівництво відомства щодо її подальшого проходження служби, і на даний момент вона ще раз підтверджує звільнена з рядів Державної прикордонної служби на підставі законодавства України про військовий обов'язок військової служби, зазначив речник. Іншими словами, справу зам'яли. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.